Загадкова смерть літнього чоловіка сталася в одній із багатоповерхівок на житловому масиві «Тополя-3». Про раптову загибель чергового співмешканця сусідам розповіла 53-річна власниця квартири. Вона прийшла і сказала, що у неї в домі покійник. Я її спросила, яким образом? Вона каже, він прийшов, упав і лежить в лоджії. Я кажу, так, а він дише? Ні, не дише. Визивай міліцію, їй було сказано. Менше ніж за півгодини на місці подій уже працювали оперативники. Оглянувши тіло небіжчика, експерти констатували – чоловік помер від ножового поранення у груди. Після нетривалого спілкування із власницею оселі стало зрозуміло – вбивство скоїла саме вона. Підозрювана твердить – під час спільного чаркування виник конфлікт. Розлютившись, чоловік розбив на голові жінці тарілку. У відповідь дістав удар ножем. Я його ударила і пішла спати. Просипаюся, он сидит на кухне, вот так. Честно вам говорю, как оно было. Говорю, Витя, Витя, Витя. Потом я уже поняла, что он мертвый. Я его вынесла на балкон. Підозрювана зізнається, вбитий співмешканець – то її не перша жертва. 21 рік тому у цьому ж будинку за дуже схожим сценарієм вона зарізала літнього залицяльника. Я була судима. Понимаете, я завжди говорила, ну, народ. Йому в рот он сопротивляється, два полагаються. А в 94-му за що вбили чоловіка? За що? Дідусь був на второму этажі єврей. Йому було 72 роки, а мені було 34. Він мене влюбився. Бути коханкою Ірина не бажала, а відмовити літньому сусідові чемно, не хапаючись за зброю, не змогла. Її судили, вона сиділа, діти були в цьому самому, дедприйомники її, синові. І вона лишена родительських прав була. Ну, що можна сказати? Прийшла, вона не справилась, все те ж саме було. Нині Різуншу зі стажем тримають під вартою. Судитимуть жінку за статтею «Умисне вбивство». За дане уголовне правонарушення, ранній судимий, підозрюваємий грозить лишення свободи на срок від 7 до 15 років. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.